Місцеві мешканці, які стали свідками страшної аварії на Столичному проспекті Григоренка, не стримують емоцій. Кортеж президентський збили чоловіка. На пішохідному переході збиває 13-річного хлопчика. Дитина йшла ось тут, але опинилася на капоті «Фольксвагена» і пролетіла аж кілька десятків метрів. Велосипед і розкидане по дорозі взуття свідчать. Удар був дуже сильний. Постраждалого одразу забирає швидка. Свідки кажуть, Сашко потрапив під колеса машини з кортежу, який нісся проспектом. Стільки поліції тут ще ніколи не бачили. Я выглянула в окно и увидела машину, которая неслась от перекрестка Григоренко-Ахматова, вот, петляя на очень большой скорости. На пешеходном переходе, объезжая машину, делая маневр, сбила мальчика. Машины остальные чуть приостанавливались, объезжали и ехали дальше. Ось на відео добре видно, як машини з ВІП-кортежу об'їжджають місце аварії і їдуть далі. А «Фольксваген», який збив хлопчика, оточує натовп розгніваних свідків. Аби стримати агресію, авто беруть у кільце співробітники спецпідрозділу поліції. А рух проспектом повністю перекривають. Не можна було позавідувати цього водителю, тому його спрятали, його закрили в машині поліції, даби вся ця толпа його не порвала. Швидкість автомобіля була понад 100 кілометрів на годину, кажуть люди. Чи міг водій уникнути наїзду на дитину? За таких обставин – ні, стверджують очевидці, які безпосередньо бачили удар. Вони їхали з промисковими вогнями, з сиреною. У них було все включено по... как это должно быть. Ребенок переводил велосипед по пешеходному переходу. Тобто він шел? Он шел. И он его на середине пешеходного перехода, естественно, сбивает. Ну и ребенок метров, наверное, сколько, 30-40, ребенок делает кульбиты со своим велосипедом. Водія та пасажира «Фольксвагена» під пильним наглядом місцевих мешканців перевіряють на алкоголь. Вони – інспектори батальйону супроводу Нацполіції. Виявилися тверезими. За увесь час чоловіки не сказали ні слова. З місця аварії їх забирають у поліцейській машині в оточенні. Травмований хлопчик зараз у тяжкому стані в реанімації. Діагноз при поступленні – закрита черепно-мозгова травма, перелом лінійних кісток черепа, забій легень, забій печінки і перелом кінцівок. Дитину прооперували. Зранку у стані медикаментозної коми хлопчик згодом починає дихати самостійно. Незначна позитивна динаміка, дитина сама задихала, виходить штучної коми медикаментозної. Ну, маленький такий крок, маленький, дуже маленький крок на видужник. В адміністрації президента заперечують, що дитину збила машина саме з кортежу гаранта. У поліції наполягають, це був спецавтомобіль, а правоохоронець, який ним керував, виконував спецзавдання. На даний час даних про те, що цей автомобіль входив безпосередньо до складу кортежу, у нас немає. Це автомобіль з категорії тих, які можуть залучатися до відповідних заходів з відповідним завданням. Наразі відповідні матеріали нами також витребовані у батальйоні супроводження. Водій автомобіля від дачі пояснень утримався, пославшись на те, що він перебуває в шоковому стані. А от мешканці району водія «Фольксвагена» вже впізнали. У соцмережах пишуть, що він постійно створює на дорозі аварійні ситуації і веде себе неадекватно. Эта сука доездилась. На районі постоянно бикує. У столиці це вже не перша аварія за участю ВІП-кортежів. Навесні в центрі Києва під колеса «Фольксвагена» з колони президента потрапив 88-річний дідусь. Яку поважну персону супроводжували цього разу, слідство поки не розголошує.